І так, у нас є 5 напоїв, і за кожний відгаданий 500 гривень. Ну що, пігнали? Пігнали. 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 Роман. Пігнали. З цієї сторони починати? Давай. Рівень тяжкий. Що за зіроне? Це якісь, як бутилочне щось, железні банки, газіроване, і похоже, який-то оцей специфічний напіток, типа, як оця конфета, чупа-чуп, типа чупа-чуп, що це на вкус. Ні? Щось проще, це сок? Ну, це газіроване. Ну так, це газоване, але... Безалкогольне газіроване? Так, так, так. Давай далі, я покажу. Давай далі. Це знайомий, який-то теж. Це пепсі вішня, щось таке. Або просто пепсі. Близько, близько. А що? А, без алкоголю, без... Це пепсі. Це пепсі? Ні. Це кола? Ну, інше, інше. Це Байкал? Ні. Ні? Щось, що, блін, я... ти мене суб, і далі. Давай, далі. Я взагалі нічого не згадаю, мені кажете. Блядь, це розсол. Чи я не кричу щось таке, не розсол? Так. Чи назис?